Північна Корея, як ми знаємо, провела свої перші навчання із ядерної контратаки, щоб імітувати систему управління ядерним пусковим гачком під керівництвом Кім Чен Іна, їхнього лідера. Це вперше вони провели такі випробування, і нагадаємо собі, що це відбувається у той час, коли КНДР і Росія дуже тісно між собою співпрацюють, насамперед у передачі технологій та озброєння. В рамках цих випробувань загалом загальнонаціональної системи управління ядерною зброєю, вона називається ядерний спусковий гачок, артилерійські війська приєдналися до перших таких навчань в країні, щоб продемонструвати диверсифікований ядерний потенціал і висловити протест проти провокаційних і загарбницьких військових навчань Сполучених Штатів і Південної Кореї. Я від себе додам, що у КНДР ніколи не буває навчань, які відбувались би просто так, от просто, бо їм треба. Завжди вони приурочені до якогось абсурду, до загарбницької політики Сполучених Штатів. Просто проводять на честь Сполучених Штатів. Демонстрація потужності у зв'язку із загарбницькими амбіціями США. Все, що робить Північна Корея, вони це підв'язують під якісь загарбницькі видумані дії Сполучених Штатів. Кім Чен Ін, звичайно ж, був присутній на цих навчаннях. Ви зараз бачите, як він спостерігає за цими імітаціями, які включали в тому числі маневрування військ у позиції ядерної контратаки і стрільбу з артилерійських установок, з імітацією ядерних боєголовок на випадок оголошення тривоги у зв'язку із ядерною кризою. І Кім Чен Ін в кінці, коли вже все закінчилося, дуже високо оцінив готовність найкращої у світі тактичної ядерної зброї, висловивши задоволення навчаннями, які провели його військові. Вважається, що КНДР готується до запуску ще одного супутника-шпигуна після успішного виведення на орбіту розвідувального супутника в листопаді. І минулого тижня Північна Корея заявила також, що провела запуск стратегічної крилатої ракети для випробування великої боєголовки, а також нової зенітної ракети. Ну і зрештою, кілька вони запустили також в понеділок балістичних ракет малої дальності в напрямку моря біля свого східного узбережжя. КНДР регулярно, я нагадаю, намагається вбити море і рибу, яка плаває біля них. Не знаю, можливо, тому що їм не подобається риба, але жарти жартами, КНДР проводить всі ці навчання, вони стають можливими у тому числі завдяки співпраці КНДР і Росії, тому що неодноразово з'являлися повідомлення про те, що росіяни в обмін на артилерійські снаряди, в обмін на різноманітну техніку, яку КНДР, і снаряди, які КНДР надає для росіян, отримує Північна Корея за це певні технології, які дозволяють їм розвивати свій, у тому числі, ядерний потенціал. І, зрештою, проводити такі от випробування з балістичними ракетами, з їхніми пусками, які вони загалом здійснюють постійно, і це ракети малої дальності, і це зенітні ракети, які вони використовують регулярно. Це все у тому числі відбувається завдяки Росії. Навряд світ цього якось не бачить, він просто не може заплющувати на це очі, тому що КНДР, як і Росія, відкрито погрожує усьому цивілізованому світу. Але єдиним більшим терористом за КНДР, звичайно, є Російська нацистська федерація, яка продовжує свої злочинні дії в Україні, але сьогодні, наприклад, якщо говоримо за тимчасово окуповані території росіянами, там було у них неспокійно.